Муза Вадима Сідура. У місті відкрила 12-ту міні-скульптуру проєкту «Відчуй Дніпро». Місце для неї обрало символічне – на фасаді Маріїнської гімназії, адже саме там навчався видатний художник та скульптор. Більше знають наші журналісти. Нова 12-та міні-скульптурка у Дніпрі – муза Вадима Сідура. Жінка, яка тягнеться до кота і є музою відомого митця Вадима Сідура. Її звати Юля. І вона – його дружина. Розмістилася бронзова міні-скульптура на фасаді 33-ї гімназії. Саме тут скульптор навчався на початку минулого століття. А сьогодні у цьому ж закладі знаходиться музей його творчості. Дуже відомий поза межами України, який має багато скульптур, які встановлені в різних куточках Європи. Але ж в нашому місті про нього недостатньо багато відомо і недостатньо багато ми знаємо. Це дійсно наразі дуже важливо, тому що ми повинні знати, пам'ятати свою історію. Ми горді з того, що Вадим Сідур, який прославив наше місто, взагалі Україну, навчався саме в нашій школі. Створювала міні-скульптуру з графіки майстра. На перевтілення знадобився тиждень. Я, можна сказати, увековечив графіку Сідура. Тому що графіка – це бумага, ви розумієте, а тут виходить матеріал бронзи. Це рельєф, це барельєф, в общем-то, є така техніка, барельєф. Вот. Так як це графіка, я вважав краще зробити рельєф, із-за чого? Із-за того, щоб можна удобно к стіні прикріпити. Разом із скульптурою народилося і повір'я. Кожен, хто доторкнеться до жінки з котом, неодмінно знайде свою музу та досягне успіху у будь-якій справі. Автори проєкту «Відчуй Дніпро» вважають, що такі міні-пам'ятки – не тільки згадка про видатних особистостей міста, але й своєрідна гра. Дуже багато взагалі сімей, діти з батьками, бабусі з дідусями, з онуками ходять по міні-скульптурках, шукають. І в них навіть такий квест, скільки я вже знайшов, 3 знайшов, 5 знайшов, 7 знайшов. Це 12-та, найближчим часом буде 13-та. Кому присвячена наступна міні-скульптура, поки тримається у таємниці. Однак організатори проєкту «Відчуй Дніпро» зупинятися точно не збираються. Кажуть, мають сотню ідей. Найцікавіші неодмінно з'являться на просторах міста. Дар'я Пшейша, Максим Щиряков, Open News, телеканал «Відкритий».